Dead Sick Love або Це хворе кохання. Огляд книжечки. Пройдемося коротко по сюжету. У нас є головна героїня, яку звати Брайані. І вона виросла в такій релігіозній родині, яка, як і її сусіди, перебуває в релігіозній організації, релігіозній спільноті і так далі. Брайані виховували максимально стереотипними, честивими цими правилами, і за рахунок її гарної поведінки, чудового навчання в Академії заповіту, їй дали можливість отримати посаду, яка йде одразу після аббата, і нижче за нею тільки буде єпископ і так далі. Тобто вона майже там друга зверху. Її підлеглими будуть самі єпископи і так далі. Але проблема в тому, що у цій всій організації весь цей час всі такі посади займали лише чоловіки. І це буде як перша ситуація, в якій жінка отримала таку можливість, що насправді ніхуя їх не влаштовує. Тому наша головна героїня навіть не підозрює, що через її такі досягнення люди довкола, чоловіки довкола цієї релігії націлені її вбити. Паралельно у нас є сталкер. Сталкер нашої головної героїні на ім'я Айро. Вона вже певний час розуміє, що в неї є сталкер, вона бачить тіні в кутках, вона розуміє, коли за нею він слідкує. І найголовніше, кожен ранок він залишає їй трояндочку і вирвану сторінку з Біблії з якогось обраного вірша, зверху якого він пише свої послання. І саме ці послання попереджають головну героїню про ту чи іншу небезпеку, які їй хочуть влаштувати чоловіки в цій організації. І головна героїня навіть не підозрює, що це все не просто так, тому що аббат цієї організації найняв її сталкера, щоб її вбити. Але так склалося, що поки він слідкував за нею, досліджував, що вона за особистість, він зрозумів, що він помішаний на ній, що він бачив в ній ту силу, яку колись побачив в собі. Він хоче пробудити максимальний її потенціал для того, щоб разом із нею роз'їбашить їх всіх нахуй. Плюси і мінуси даної книжки. Один головний для мене жирний плюс, буквально жирний, в тому, що цю книжку можна використовувати замість маски. Тому що тут настільки гаряче, настільки все хот, просто це, смат із сматів. Кожна сцена, там можуть бути якісь мінорні такі міні-дії, які комусь не зайдуть, комусь зайдуть. Хтось просто не зрозуміє, але більшість з них, я вас благаю, блядь, це неймовірно. І це рахується як сталкер романс, тому якщо ви фанат даного тропу, то це теж неймовірна книжка для вас. Плюсом ще є те, як тут гарно прописані сама побудова стосунків між головними героями. Тобто ми розуміємо, що у нас є домінуюча сторона в сексі, і оця вся базова, первинна, поведінка, коли чоловік домінує над жінкою, каже на неї лайливі слова і так далі. Так, таке присутнє, але все одно навіть в такій комунікації не було відчуття, що хтось когось принижує, що хтось чимось незадоволений, або хтось має сумніви щодо того, що відбувається. Взагалі, її стосунки були доволі рівноправними. Просто прочитавши цю книгу, не буде жодного питання щодо, чи подобається це йому, чи подобається це їй. Просто нормальна, здорова комунікація. Навіть опустимо факт того, що він є сталкер, і що їх намагається вбити, що тут здорова комунікація мала ймовірна, але в рамках даного тропу мені дуже подобається, як він до неї ставиться. І чисто суб'єктивний плюс – будь-який розйоб церковників для мене – це приємний бонус.
по мінусам. Найперший мінус, який я виділила, це те, що тут, як і в більшості англомовних видань, початок розділу починається з такої... Тут розділ починається з ось такої сторінки. І це доволі гарно, але ви можете побачити, що сторінка не суцільно чорна. Якщо ось тут мені похуй, то ось тут мені ніхуя не похуй, тому що текст білий, і воно моментами зливається настільки, що, блядь, навіть ось так ти хер побачиш, що там написано. По сюжету тут непогана затравочка і непогана розв'язка, тому що переїбашать всіх. Але, на мою суб'єктивну думку, у нас дійсно є тільки початок і тільки кінець, а сама середина книжки, вона більше зосереджена на побудові їх стосунків, на побудові їх комунікацій, сексу, що не є взагалі мінусом, але самого розвитку сюжету як такого нема. У нас є мінорні штуки, де хтось щось дізнається, хтось щось планує, але не було це так деталізовано, як би могло бути. Тому що тут сюжет губиться в Єблі, хоча Єбля настільки якісна, що я, чесно, кладу хуй на той сюжет. Але якщо ви там хочете дуже багато сюжету, тут трошечки може бути невеличке розчарування. От прописали вони більш деталізований, там, не знаю, план помсти, додали би якісь більш ситуації, то було б прям во. Тому що в цілому у нас не вистачило цього всього. Не знаю. Але якщо вам не прям критично мати глибинний сюжет, то буде похуй. І звісно, куди ж, блядь, без цього? Бо цей косячок, грішочок, блядь, майже в кожному мужике дарк романів. Сука, блядь, де йобана змазка? Досить, сука, використовувати рідини своєї ротової порожнини, блядь, заєбалі! Ух ти ж, бля. Ти хто? Ти потім ще мені подякуєш. Що це? Змазка, нахуй! Але під кінець, до речі, от прям буквально в останньому розділі вона там, слава Богу, з'явилася. І то. Тому що вона, а не він, її знайшов, купила, принесли, я не знаю. Я була вдячна, що хоча б в останньому розділі, блядь, ви нарешті її знайшли. Тепер по головним героям. Мені подобається головна героїня тим, що на початку книжки ми ознайомлюємося з її, історією, життям, трошки плюс-мінус. І ми розуміємо, що вона трошечки зав'язла в цій релігіозному болоті, релігіозному лайні. І я дуже боялася, що вона буде прям дуже сильно заперечувати, що це буде величезний внутрішній конфлікт, що я ж, як так-то, я ж повинна бути чиста до кінця свого життя, тільки задля боженьки. Але, на моє здивування, вона вміє складати 2+2. Вона вміє задавати логічні зустрічні питання. Вона доволі розумна. І за рахунок цього, коли їй сталкер підкидує моментики, де треба задуматися, чому тут ця підказка, або що відбувається за стінами її церкви, що для них норма, а для нормальних людей не є нормою, вона, адекватно реагує. Взагалі, 0 питань. Вона така, блядь, відбувається хуйня, мені це не подобається. І так само це стосується сексу. Вона з самого початку розуміє, що вона не повинна бути з цим сталкером. Але кого їбе, я хочу. Мені цікаво, я заінтригована. І так далі. Так, мені не можна їбатися, але, вибачте, мій організм просить. І вона така, хулі, нет. За це я її дуже-дуже люблю. Тепер по головному герою. Що тут казати? Він її сталкер, який готовий вбити кожного, хто хоче їй зашкодити. Тут треба щось додати. Він максимально робить її з такої середньої базової дівчини, максимально потужну героїню, вчить її захищати себе, захищати, блядь, близьких людей, висловлювати свою думку, їбошить ворогів. Де, блядь, мінуси, я не знаю.
Але досліджуючи трошечки глибше історію головного героя, його минуле і чому він став тим, ким він є, чому він веде себе так, як він себе веде, тут вже прокидається трошки тема дарку в цій книжці. Це теж дарк романс, але тут я би більше оцінила це як смат, ніж як дарк. Але дотично тут згадуються деякі аспекти минулого головного героя і деякі аспекти того, що відбувається всередині церкви. Коли ви доходите до моменту того, що пережив головний герой, ну, я б не сказала, що це прям дуже-дуже боляче, але, ну, це ауч. Наш головний герой Айро закриває топ основних відомих популярних прізвиськ в межах буктоку, які починаються зі слова little. Run, little mouse. Run, little doll. Run, little stranger. По стосункам, насправді, тут багато додати, ну, я не можу. Це максимальні здорові стосунки в рамках даного тропу і даних подій, де люди приймають один одного зі всіма, не знаю, демонами минулого, зі всіма дивними поведінками теперішнього, майбутнього, зі всіма їх кінками. Вони розкривають в собі найкращі сторони, якісь нові можливості, якісь нові погляди. Ну, просто де один персонаж робить іншого кращим, ніж він був на початку. І це взаємна дія. Тому тут, ну, претензій у мене до них взагалі нема. В цілому, вайби цієї книжки нагадували щось на кшталт Що я можу ще сказати? Якщо ви шукаєте сталкер романс, але з дуже глибинним сюжетом, знаєте, з якимось цікавими плот-твістами і поворотами, то ця книжка, ну, не для вас. Тут є, типу, сюжетні повороти, але, чесно, при прочитанні так похуй. Бо коли вони їбуться, блядь, ну, я вже сказала, що цю книжку можна використовувати замість маски. Як я люблю казати, є книжки, після яких похуй, є книжки, після яких подумки приємно, є книжки, після яких хочеться дрочить, а є книжки, під час яких хочеться дрочить. І це абсолютно останнє місце. Тому якщо вам хочеться почитати сталкер романс, максимально гарячий, смат, їблівий, я не знаю, просто, тоді ця книжка для вас 10 з 10. Перейдемо до оцінки. Як дарку я поставлю десь 2-3, тому що просто дотично згадується злочини над деякими персонажами, що по сюжету, що і в минулому сюжету. Ну, типу, там є тема, яка дійсно не ок. Як і в цілому тема релігії, але, ну, тут кожному своє. І, можливо, деякі сексуальні комунікації, можливо, у когось викличуть питання. Але у мене, ну, типу, не було так критично, що я, ну, така, хочу це закрити. Ні, не в коєму случаї. Тому 2-3. По сюжету я поставлю десь 3-4. Тільки, ну, плюсик в карму за роз'єм релігіозників. В цілому все інше, ну, непогана ідея, але недостатньо розвинена. По тому, наскільки це гаряче, блядь, тут треба ставити 100 з 10. Просто, ну тут кожна, блядь, сцена, їх є, блядь. Можливо, хоч і має якісь мінорні недоліки, як змазка, або ще щось типу того. Але в цілому, блядь, кожна, блядь, їбуча сцена. Ну, на Pornhub не треба заходити, відкрий цю книжку і кайфуй! Тому тут 10 з 10. Моє загальне враження від книжки я оціню на 8 із 10. Я не шукала якогось сюжету. Я хотіла прочитати сталкер романс з максимальною кількістю єблі. Я те, що хотіла, те і отримала. Просто було б цікавіше, якщо б вони ще й дотягнули, звісно, сюжетку. А так, 8 з 10. На цьому, я думаю, все. До нових книжок.